Вітаю в ефірі новини громади. Далі докладніше про те, що відбулося у нашій області. Донаївська міська ОТГ дбає про учасників АТО. Громада вже надала земельні ділянки майже 170 українським захисникам. Це землі, призначені для ведення особистого селянського господарства. На ділі знаходяться поза межами населених пунктів ОТГ та займають площу до 2 гектарів. Прийнято рішення, протокольне рішення нашим депутатським корпусом на даний час виділяти землі лише учасникам бойових дій, які дійсно дивилися смерті або дивляться смерті в очі. І така умова, що сьогодні всі наші громади отримали такі землі поза межами населених пунктів. Тому обов'язково учасник бойових дій має мати відношення до нашої громади. Або він тут народився, або він тут проживає, або тут проживають його батьки. Новоставецька ОТГ продовжує рихтувати комунальне майно. Зараз триває ремонт Човгузівського сільського будинку культури. Днями працівники провели монтаж підлоги у глядацькій залі. Далі приступлять до ремонту стелі та стін. Хлібопекарське підприємство Кам'янець-Подільського модернізує виробництво. У минулому році оновили 2 цехи. Окрім автоматизованих процесів, там після оновлення економлять і енергоносії. Проте деякі види продукції потребують ручної роботи. Є такі види продукції, які не можна механізувати, які обов'язково мають включати ручну працю. Наші короваї, які найкращі в місті і в регіоні, це обов'язково ручна праця наших майстринь. Пироги, булочки – це вся продукція, яка потребує ручної праці. У Чемеровецькій ОТГ продовжують об'єднувати життєво важливі об'єкти. Відтак, керівництво громади переселить Кугаєвецький медичний пункт у нове приміщення. Після обговорень вирішили, що ФАПР змістять на території школи. Для реалізації проєкту залучили кошти місцевих підприємців. Ми вже почали роботи по цьому плані. Ми багато там переносимо. Ми робимо такі центри, ми туди почту заводимо, щоб людям створити умови, садочок. Там, де школа, наприклад, закрилася, чи ще ми робимо такі центри старостатів. І, по-перше, створюємо умови кращі людям для роботи, а по-друге, здешевлюємо утримання. У Городоцькій ОТГ на базі 4-го ліцею відбувся семінар для вчителів англійської мови. На захід з'їхалися понад десяток педагогів громади. Окрім теоретичної частини, вони ділилися досвідом роботи з дітьми. Такі семінари – це дуже корисно для педагогів, адже саме під час таких семінарів вони обмінюються досвідом роботи. А досвід роботи і особливо з англійської мови – це дуже важливо. Всеукраїнський конкурс дитячого читання «Книгоманія-20» 2020 відбувся у Шепетівці. Змагання провели у міській бібліотеці. За звання суперчитач змагалися 12 дітей. За умовами конкурсу книгомани читали літературу, що не входить до шкільної програми. Також діти вели спеціальні щоденники. За підсумками конкурсу перемогу здобула учениця 7 класу Евеліна Дашкевич. Чаювання з директором. У Дерижнянському ліцеї залучають учнів до місцевого самоврядування. Під час дружнього спілкування ліцеїсти мають змогу навіть покращити навчальний процес. Найближчим часом їх ідеї обіцяють втілити у життя. Такі чаювання в нас відбувалися і раніше, до прикладу, з представниками органів учнівського самоврядування. І під час цього чаювання ми обговоримо найкращі ідеї. І, звичайно, подумаємо, як їх втілити в життя. У Старокостянтинові проведуть конкурс краси. Він пройде під гаслом «Краса з метою» та складається з кількох етапів. Знайомство, презентація самих себе, вихід у рожевих сукнях, купальниках та українському одязі, творчі та інтелектуальні етапи, а також дефіле у вечірніх сукнях. Найвродливішу жительку міста обиратимуть 7 березня. За титул головної красуні змагатимуться 8 претенденток. Це були усі новини громад на сьогодні. Більше про життя околиць нашого краю розкажемо у наступних випусках.